вітаю, це програма «Суб'єктив» на каналі «Теле Всесвіт». «Троянди й виноград» – красиве і корисне свого часу, казав класик української літератури Максим Рильський. І давайте сьогодні поговоримо саме про корисне, про виноград. І допоможуть нам у цьому два знавці цієї надзвичайно цікавої культури – Сергій Сівчук, виноградар, та Олександр Ламаш, виноградар і винороб. Вітаю вас, хлопці, в нашій студії. Зараз зимова пора, і мені, як людині, яка має теж кілька своїх кущиків винограду у себе вдома, цікаво, що нам уже зараз треба робити для того, щоб, можливо, замінити цей якийсь сорт, знайти якийсь новий, як доглядати. Оце хочемо про це сьогодні з вами поговорити. Ну, дуже добре. Якраз зима – це період, коли треба підбирати сорти, які ви вподобали, може, на протязі по розмовам, по інтернету знайшли або бачили на базарі, і вас зацікавив цей сорт, знайти його і придбати. Але придбати його треба в надійному місці, не купляти у випадкових продавців на базарі, а бажано знати виноградарів, які в вашому регіоні вже зарекомендували не один рік, може не один десяток років, і де вже йдуть гарні відклики про них. Оце так треба робити. Пане Сергію, тоді одразу практичне запитання, знову ж таки, будемо тільки одні про практичні запитання у вас. Вибачте, так, знаєте, ми будемо як чайники, кажуть, у фахівців у вас це дізнаватися. От сорти, от візьмемо, наприклад, там Київська область, вона зараз, начебто кажуть, що потепління, але ми не бачимо потепління, холодно. Да? Напевно, людей цікавить, перш за все, ті сорта, які менше за все вимерзають. На них треба робити акцент? Чи не зважати? Чи за рахунок того, що певний догляд і можна більш теплолюбні висаджувати? Власне, моя думка трошки інша. Угу. Щоб люди не звертали увагу сильно на морозостійкість, а звертали більше увагу на якість винограда. Угу. Тому що виноград може витримувати 23 градуси морозу. І це буде самий красивий, самий смачний виноград. І 26 він витримує. Він вже буде значно поступатися, і зовнішній вигляд, і смакові якості будуть вже більш такі посередні. А мороз може бути у вас в цьому році 23 градуси, а на слідуючий рік буде 27. То померзне і той виноград, померзне і той. Що надійніше вже укривати в нашій зоні якісні сорти. А чим укривати? Соломою там, чим? Ой, простіше, якщо великий об'єм виноградника, то простіше всього це землею. До землі і просто землею. Пригнути так лозу, так? Да, формувати кущ так, щоб його легко було укривати. Рукава похилі, вони виходять з лунки, кут нахилу менше 40 градусів, то він сам лягає на зиму. І в мене запитання до пана Олександра, тому що ви не просто виноградар, ви ще і винороб. Тоді таке запитання. Якщо ми хочемо посадити кілька кущів, щоб з нього там зробити пару літрів свого домашнього вина, і потім пригощати там друзів, родичів, є якісь особливості у виборі сортів? Чи можна робити, в принципі, з будь-якого сорту вино вдома? Ну, звичайно, вибір досить великий. Я перше ж хочу сказати, що з поганого винограду доброго вина не буде. Це аксіома. А поганий – це що мається на увазі? Ну, дивіться, є багато зараз сортів, дуже багато гібридів, які і в Радянському Союзі їх виводили, і зараз, і в Європі, і в нас багато працюють люди, які от виводять гібриди, гібридні сорти. То, ну, деякі сорти, є така думка, що вони виробляють деякі не зовсім бажані для організму речовини. Це от… Ага, Ізабелла, так? Да? Ну, так, да, ізабельні сорти, їх багато, вони досить стійкі до хвороб, до морозу. Але якість вина у них, ну ще плюс органолептичні показники, якість вина з них, прямо скажімо, невисока. І навпаки, сорти, які потребують дуже високого захисту, вони не зовсім, ну, несприятливі до низьких температур, тобто для них там мінус 23-25, це вже буде критична температура, якщо ви їх будете вирощувати в неукривній формі. Але якість вина з них набагато краще. Тобто для винороба я хотів би спочатку сказати, що треба дивитися на сорт, як він, ну, скажімо, його період дозрівання. Тому що деякі сорти, вони у нас апріорі, ну, не дадуть показників, вони просто їм не вистачає клімату. Не вистачає вегетаційного періоду, особливо восени, коли в нас заморозки можуть бути десь у жовтні. От, це вже вегетація закінчилася, а йому б ще там 2-3 тижні було б непогано ще набрати кондицію. Тут не стільки цукру, скільки
Ну, є технологічна зрілість, а є фенологічна зрілість винограду. Угу. Тобто у нас дуже мало сортів, які все-таки ну, фенологічно дозрівають нормально. І тоді таке одразу запитання. А, ну, ми звертаємо увагу, що виноград є, умовно кажучи, для нас білий і чорний, ну, синій такий виноград. Це дуже умовно. Це умовно. А, тоді ви, як практик, який робить вино, от для такої помірної зони, можете назвати кілька сортів, які можна було посадити, ну, принаймні, для тих людей, які ще тільки починають цю справу? Ну, я вже сказав, що, в принципі, досить великий асортимент, якщо людина готова його укривати, обробляти, ну, так як потрібно, наприклад, технологічно все робити. Тут це асортимент високий. Можна і Ріслінг садити, можна Шардоне. Це такі відомі сорти, які всі знають. Але, ну, але вони потребують все-таки захисту і досить такого не слабого. Десь 4-5 рази потрібно обробляти їх фунгіцидами від грибкових захворювань. Так, що не якщо, є добре. Да, якщо людина не готова, ну, це в всьому це світі звичайно. Так виходить. Тут без цього ви нікуди не дінетесь. Ну, от люди картоплю обробляють, в принципі, досить так. Чому всі думають, що виноград – це як бур'ян, його посадив, він росте сам по собі? Ну, так і думають. Ну, це не зовсім правильна думка. Просто ті сорти… Закопав, і хай воно собі там… Ті сорти, які у нас розповсюджені по селам, от які називають білий і чорний, от вони, в принципі, їм його не потрібно не обробляти, нічого робити. Тобто вони ростуть. Це якраз ізабельні сорти. В основному це може бути Ізабела, Альфа і Лідія. От це то, що в людей росте. Тобто переходимо до того запитання, що якщо у вас такі є пару кущів, то варто звернути увагу на нові сорти. Пане Сергію, ось знову ж таки, от зараз уже починати де шукати, ну, принаймні, що посадити. Це через інтернет, чи треба десь, ну, не знаю, шукати телефони, контакти таких виноградарів, наприклад, як ви, щоб дізнаватися. І коли взагалі вони в продаж вже поступлять ці саджанці, які брати? Звичайно, краще цим займатися зарані, бо ж якщо людина цікавиться, вона багато років наблюдає цю ситуацію на ринку. Наприклад, у нас в Києві я пропагандою винограда займаюся вже, ну, більше 20 років. З 95-го року. Ну, навіть з 92-го я вже, можна сказати, на ринку. Я щороку виставляю виноград, восени робимо виставки винограда. І багато людей вже познайомилося саме таким образом. Коли ти сам побачив, спробував винограду, це саме краще. Можна шукати по інтернету, але ж теж треба мати вже в цьому досвід. Бо дуже багато людей пропонують, але не всі вони ще, можна сказати, спеціалісти. Виростить саджанець винограду – це не так важко. Але і заробити на цьому гроші. Треба, щоб людина ще якусь наставила його на правильний шлях. Добре, тоді одразу таке запитання. Які є норми висадки, умовно кажучи, на одну сотку? Скільки можна максимально посадити кущів, щоб вони себе нормально почували, і за ними було нормально доглядати, і отримувати, зрештою, врожай, а не просто там бадилля? Да, якщо брати столові сорти, це ті, що солові, це ті, що для їди, для їди в свіжому вигляді. То відстань між кущами береться 3 метри. Ого. Для одного куща ми даємо. Відстань між рядами 2,5-3 метри. В залежності, чим ви будете обробляти землю. От, напрямок рядів бажано з півдня робити на північ. От, порахуємо 10 метрів. Це у нас в одному рядочку 3 куща. А 10 поділити на 2,5 – це 4 плюс 1 – 5. Це на сотку йде 15 кущів. 15 кущів на сотку. Тобто, хто нас зараз дивиться, якщо ви збираєтеся вже започаткувати свій власний виноградник, орієнтуйтеся на ці цифри. Тому да, що... на ці цифри треба думати, де взяти органічне добро. Тобто і перегний... от саме це про це. От зараз, наприклад, поки ще саджанців немає в продажу, що вже можна зараз заготовити, чи можливо розпланувати? Ну, земля зараз мерзла, звісно, ну, да. Але купити ті самі якийсь інструмент певний, добрива, якісь засоби. Ну, те, що лопата є у кожного, це відомо, але під кожен кущ столового винограду ми даємо 7-10 відер перегною. Нічого собі. Ми заправляємо яму на 4-5 років. Дуже а повно... яка це яма мусить бути? Якого діаметру? А розмір у нас іде, якщо це чорнозем або суглинок, 80 на 80 на 80.
Угу. Ну, фактично кубик. Це кубик шириною 0,8 метра. Це для столових? Для столових сортів. А для вина? І... тих, що для вина? Для вина це залежить теж від землі. Можна зробити менше. Можна зробити 60 на 60. Якщо родючий ґрунт, там можна і менше зробити. А якщо на пісках, то треба зробити і поглибшу цю яму посадки. І оце знизу робимо гной, так, а ще якісь... родюча земля. Суперфосфат 300 грам на кожен кумш і калійне добриво, якщо це весні, без хлору 300 грам. 300 грам суперфосфату, 300 калійного і 7-8-10 на рік. Заготовили, уявляємо собі далі, вже там, наприклад, тепліше. Коли, власне, почати шукати саджанці, у які порі, і якого вони мають бути розміру, не знаю, ну там, зараз можна побачити, продають навіть в таких пластикових якихось пляшках зрізаних або в якихось контейнерах. Ну, це краще, краще більшу брати рослину, саджанець, чи меншу? Що краще? Краще знати, як з ними поводиться. Ага. Оце саме краще. Тому що можна посадити велику рослину неправильно, можна посадити маленьку правильно виноград. Але це є різні технології. А саме головне, ви повинні знати, що на чорноземі, на суглинку, п'ятка, тобто низ черенка саджанця, повинен бути на глибині 50 см. Це гарантує саджанець від вимерзання в холодну безсніжну зиму. От. Якщо у вас маленький саджанець, ви його не садите мілко, як квіточку, а все одно занурюєте. Головне посадити п'ятку на глибину 50. Лунка може залишатися не засипаною. Тобто я правильно зрозумів, якщо я бачу там на базарі, умовно кажучи, ну повіримо так, що я повірив тим людям, які кажуть, оце такий сорт, вони фотографію показали цього сорту. Якщо це такий саджанець, то це малуватий, так? Тому що... Ні, це не малувати. Навпаки, він завеликий для посадки. Завеликий. Так, завеликий. Бо якщо довгий саджанець, там у вас довжиною 40-50 сантиметрів, то п'ятку ми садимо на глибину 50, а основа приросту, де починається однорічний рік. А поясніть, будь ласка, це п'ятка, ну це там якийсь корінь, да? А п'ятка це що це таке? Це низ черіночка, це корінь, ага. І низ цього черенка, з якого зробили цей саджанець, це п'ятка. І це там колінце? Воно було, було тут, да? Колінце, і от тут пішло основне коріння. П'яточне, ну, тобто, фактично, це коріння, вони на п'ятці ростуть, тобто ви повинні так планувати, що ці основні коріння, вони повинні бути десь на глибині 50 сантиметрів. От, а якщо довгий саджанець, його треба садити з нахилом. Тому що основа однорічного приросту повинна бути на глибині 25 сантиметрів. І лунка, так оце ж начебто просто. І коли ти дивишся, як саджанці копнули на 20 сантиметрів, стали здоровений саджанець, і вони чекають, що буде урожай. Простіше посадити правильно щеренка, чим здоровий саджанець посадити неправильно. Зрозуміло. І знову ж таки, ми вже порахували, скільки нам треба там органіки, скільки треба мінеральних добрив, там якісь там дроти, мабуть, да, щоб натягувати. Ну, дріт це вже на третій рік вже обов'язково. Да. Перші два роки можна і до кілочка підв'язувати. Тоді таке запитання. Ну, от зрештою, коли почнуть вони з'являтися у продажу? І взагалі, коли краще? Восени купувати ці саджанці чи весною купувати? Це великої різниці немає. Ага. Більше у нас поширена думка, що виноград прості теплолюбна культура, що садити його краще весною. Так більше. То його посадив, не треба укривати зразу. Він починає у вас рости, ви бачите, що він росте. Але виноград може садити осінню. Були випадки дуже багато разів у мене, що приходилось садитися зимою. В січні місяці. Земля не замерша, садиш виноград і укриваєш. Просто при осінній посадці його треба обов'язково ретельно укрити. Я ще можу додати, що, наприклад, якщо ви садите восени, то, ну, ви, не, по-перше, немає ажіотажу. Всі чомусь купляють виноград в останню чергу. Це травень, всі вже, ну, тоді вже ажіотаж, вже і набагато менше пропозицій. Да? Вибір гірший, тому що його розбирають потроху, розумієте? І восени ви купляєте, їх фактично викопали тільки, і десь там пройшло 2-3 а неділі. А якщо купили, треба одразу посадити, чи може у погріб поставити? Бажано посадити. Я от ще ж хочу підвести до цього, що коли ви його зразу посадите, він, по-перше, якість його буде краще, бо він тільки що з землі. Люди, коли тримають в погрібах, ну, деякі саджанці можуть підсохнути, якщо їх, ну, не досить ретельно там доглядати, не зволожувати, вони можуть підсохнути, і вже якість буде гірша. От. Коли він з землі, він не підсохне ніколи. Тобто його посадити краще восени,
він буде, може, і дешевше, їх набагато більше вибір, ажіотажу нема фактично, і ви саджаєте свіжий, хороший саджаний зразу. Але є ще такий момент. Осінню копаються саджанці. Його бажано викопати пізніше, щоб гарно визріло там коріння, щоб визріло лоза. Листя повинно попадати, так? Бажано, саме, щоб опало, щоб листя. Ага. Але це вже підходить, там листопад місяць буває, так що кінець жовтня. А люди, може замерзти. А люди хочуть посадити як дерево на початку жовтня. І не завжди на той момент ще є ті сорти. Наприклад, на півдні вони можуть копати раніше, не раніше саджанці. В Київській області ми копаємо їх пізніше. Стараємося пізніше викопати, щоб дозріло гарне коріння. Ага. Тому тут таке. Але боятися не треба його, що всадиш, можна перед самими морозами посадити, гарно укрити. Він буде там, якщо будуть умови теплі, він вже укоріниться. Ні, він буде гарно зберігатися. А скажіть, а саме просте, наприклад, насипати там кучугуру снігу, якщо це сніг, ну як зараз зима. Але така, це не надійно, тому що не завжди сніг лежить. Буває, випадає. Два рази за зиму він може розтати. Я читав, що, ну не знаю, скажіть, це так чи не так, чи це хтось придумав таку в інтернеті брехню таку розпустив, що оці мішки такі поліетиленові, але такі в'язані, щоб простіше ними накривати, мов, дихає лоза. Це знову, є такі варіанти укриття, але ж знову, яка буде зима? Угу. Якщо буде там 25 градусів морозу, він витримає легко таке укриття. Буде сильніше, може підмерзти. Тут ще є весною варіант, що ці під мішками він парніковий ефект. Випріє, да? Він скоріше просинається, а потім буде мороз, а для річки, яка вже набухла, там і 2 градуси морозу буде достатньо для цього. Ну, я, власне, хотів додати, що є ризик, що він почне раніше вегетацію і потім маленький заморозок. Перегрів занадто так, ну, як весняний. Весняний. Плівчасті оці всі укриття, вони, звичайно, ними легко, але от весною може бути проблема, коли сонце. Там березень, початок квітня, сонце вже досить високе, воно просто прогріває і буде як в теплиці. Зараз, дивіться, у всьому світі таке популярний напрямок, як органічна продукція. І вже там дивишся, там органічні виноградники, органічне вино. Пане Олександре, ви як виробник, ну, напевно, і самі ж для себе робите, і там, і частувати інших. Як мінімізувати? І чи взагалі, можливо так виростити це органічне, так званий органічний виноград? Я так розумію, що геть без обробок. Дуже важко. Чи це неможливо? Дивіться, є сорта, які можна вирощувати. От то, що я сказав, є гібриди, які, в принципі, досить стійкі. Але якість так, цього вина буде, ну, буде програвати сортам, які там, їх називають Vitis vinifera, це європейські сорти, які поширені в Європі, в основному Німеччина, Франція, Іспанія, Італія. Їх дуже важко вирощувати без обробіток. Тобто тут нема гарантії, що ви зберете урожай. Грибкові хвороби, вони такі як мільдіо, ідіум, фактично можуть весь ваш урожай. Ну, а як мінімізувати оцю, можливо, якось мінімізувати якийсь обробок? Ну, треба дивитися, потрібно, як сказати, проводити зелені операції, щоб було провітрювання. Тобто, чим краще виноград провітрюється, освітлюється, тим, в принципі, менше шансів, що він якусь підчепить болячку. Тобто, тут треба дивитися, щоб не було загущення в першу чергу, ну і потім можна обробляти якимись біопрепаратами, але ними треба обробляти досить часто, дуже часто. Тобто там певні витрати збільшує? Збільшує витрати, ну, ви ж хочете органічне вино отримати без обробок. І таке запитання. Ну, ось, наскільки мені відомо, 14 лютого у нас не тільки день там всіх закоханих Святого Валентина, а і Трифона Зарізана, так званого святого, і в тих регіонах українських, наприклад, на Одещині, Закарпатті, де вирощують масово виноградну лозу, її обрізають. Коли правильно обрізати? Восени, весною, в лютому місяці іти кущ цей обрізати? Якщо брати Київську область, де виноградник в основному, де в укривній культурі, то обрізаємо і осінню, бо це полегшує укриття. Ага. Значно легше укривати. І менше роботи весною, звичайно. І ми практично обрізаємо остаточно. Перед морозом. Це бажано в ідеалі 2 тижні після того, як опаде листя. Якщо листя затримується, все одно ми в кінці жовтня вже приступаємо до обрізки. Бо перша декада листопада треба закінчити
обрізку. Далі вже просто земля може зарізати. От весною, коли він там оцвів, от у мене, наприклад, там тих пару кущів, відцвів, і потім таке це бадиль, це лоза така зелена. Ні, я намагаюся там обрізати. Ні, це запізно вже? Це зовсім-зовсім не так вже. Це вже треба робити зелені операції. Треба обрізати і залишити певну кількість лози на кущі, певну кількість вічок, щоб кожному пагону було місце, і між пагоном був якийсь інтервал, щоб воно освітлювалося, провітрювалося. Це вже... Знову ж таки, з свого особистого досвіду, от минулого літа я намагався, ну так, такі зав'язалися грона, хай їх буде більше. Ну, я пожадничав, да? В результаті вони там почали, ті пересихали, ті щось почали псуватися. Ну, фактично, два грони нормальних і відбулося. От є, умовно кажучи, якісь норми, от там на метр погони, лози, скільки? Ну, це дуже-дуже гарне питання. Скільки вже залишати? Точку для столових сортів на один погонний метр ми максимум залишаємо 7 пагонів, наприклад. Для винних сортів на погонний метр може залити максимум. Це грон, да, маємо? Ні, пагонів. Пагонів? Спочатку йде пагонами навантаження, щоб вони ж росли, щоб кожен листочок освітлювався, провітрювався. Це одне навантаження. Тобто для столових сортів інтервал між пагонами 15 см. Для технічних, там листочки трошки подрібніше, 10 см. Далі, довжина пагона. Це залишить від ваги грона. Для столових сортів в середньому ми беремо пів кілограма грона, довжина пагона повинна бути 2 метри. Для технічних сортів на 300 грам грона довжина пагона 1,5 метра. Оце дає якість і майбутньому вину, і якість столовому винограду. Тоді мускатний виноград буде мати у вас мускат, і буде розмір все. А в побуті така думка є, що ага, щоб було ягода крупніша, давай ми листя все. Два листочка залишили над гроном, все обрізало, виноград начебто розміри набрав, а потім він і не хоче красніти, не синіти. Так, оце така це і сваку, і цукру, нічого нема. Бо лист продукуєш поживні речовини. Треба, щоб було співвідношення. Плюс залежить від агротехніки. Якщо у вас агротехніка, ви його постійно підгодовуєте, тобто або капля стоїть, там полів регулярний, то, в принципі, можна більше залишити. Ну, умовно кажучи, зараз системи капельного поливу, вони досить доступні, або то можна в інтернеті знайти, як самому його зробити, але не всі на це кажуть, ну, здатні, хтось не хоче цього робити, як поливати виноград. Виноградний кущик. Дивіться, я можу сказати одне по поводу, що треба знов-таки дивитися. Для технічних сортів, тобто з яких ви робите вино, ну, їх може і взагалі поливати не треба. Тобто, дивлячись, де людина живе. Якщо, наприклад, ми беремо на Київська область, у нас нормально є опади більш-менш, тобто ґрунтові води в багатьох містах не глибоко знаходяться. Тобто виноград, ну, може полити треба тоді, коли зовсім вже критично буде дуже жарко і дуже сухо, або коли засуха. І поливати треба під корінь. Чи треба і кущ обрискувати, щоб листя? Кущ не треба точно обрискувати. Якщо є капля, то емітери ставляться десь між кущами, це я для технічних сортів кажу. Тобто десь, якщо, наприклад, у нас відстань між кущами для технічного виноградника, не для столового, там метр в середньому ми беремо, то десь посередині буде ця капельниця, яка буде там капати туди. От. Або ви можете просто пробурити отвір і туди просто шлангою води налити. Навіть так? Да, десь на відстані пів метра від коріння. Тобто коріння ж не росте в одному місці, воно розходиться. І, власне, про продукцію, про вино, про матеріал, з якого потім можна в домашніх умовах робити вино. Зараз, знову ж таки, ще одна такий тренд, така мода на таке крафтове домашнє вино. І, наскільки я знаю, зараз в Україні ми з минулого року спростили роботу виноградарям, і тепер фактично кожен власник, який має певну кількість винограду і може її зробити там, умовно кажучи, там 100-200-500 літрів, може спокійно його виготовляти і продавати, так? Ні, він може отримати спокійну ліцензію. Для отримати ліцензію, на виробництво. Так, на виробництво. Ну, зробили дуже набагато легше стало отримати ліцензію, скоротили кількість документів, але все рівно поки що це ще... Ну, потрібно бути як в будь-якому бізнесі. Тобто мати не тільки землю, треба мати якесь приміщення, треба мати якесь обладнання для того, щоб робити. Потім
подавати податкову якісь вже звіти треба буде обов'язково. Тобто не просто, що от ви захотіли зробити, ви зробили і продаєте, а треба все-таки легалізуватися і отримати ліцензію на виробництво. Зрозуміло, якщо там на півдні України, в Закарпатті, там мікроклімат, ґрунти певні, і там людей традиція існує споконвічна, вони вирощують собі цей виноград і роблять вино. А от на Київщині, ви на Київщині закладаєте ці виноградники, збираєте урожай і робите вино. Вдало це у вас відбувається? Я скажу так, що у нас, в принципі, це набагато важче. Це такі кліматичні хоч зміни і пройшли якісь в світі, але от ви ж бачите, ця зима, наприклад, досить морозна. Тобто у нас асортимент винограду, який можна вирощувати в промислових посадках, він буде набагато менший. З ним потрібно працювати більше, і якщо потрібно буде укривати, то це ще дуже великі витрати на це. Тобто, якщо як для фермерства, да, це досить ризикований бізнес. В нашому регіоні так. Тобто набагато простіше вирощувати пшеницю чи там, я не знаю, якісь зернові кукурузу, тобто тут ніяких проблем немає. А для приватних потреб, просто хочеться для душі там кілька літрів того ж вина зробити, Я можу сказати, що багато зараз у нас приватних, які роблять для себе вина, дуже багато. У які тут особливості? Знову ж таки, треба якісь спеціальні знання, чи достатньо щось почитати в інтернеті, хоча я не знаю, скільки матеріалів і поради. Я б, наприклад, розбігаються очі і не знаєш, на що звернути увагу. Від вибору сорту, від таке інше. Краще знайти вже в своєму регіоні тих людей, які це вже пройшли якийсь шлях. Там 5-10 років, 20 років займаються цим, і трошки поспілкуватися з ними. Що ви скромничаєте? Ви така от людина. Я така людина, кажу. Рекомендували цим людям, які нас дивляться. Якщо я вже 22 роки веду в Києві школу виноградаря, пропагандою займаюся виноград більше 30 років. Є вже клієнт у нас такий, що потріб в Київській області. І по 3, і 5 гектарів вже садять винограда. І столові, і технічні, і роблять дуже гарне вино. Дуже гарне вино, що в магазині такого не купили. От школа, що це таке? Це у вас якісь як курси? Так, це як курси, що люди приходять, отримують ці ази, знання, наш досвід. Що в мене вже більше 40 років досвіду. Де ви знайти? Він через інтернет вас можна? Можна через інтернет знайти. Фейсбук, ви є у Фейсбуку чи де? Фейсбука нема, в інтернеті є сайт, або прізвище, ім'я, і цього буде достатньо. І вже в березні місяці, у нас 2 березня вже починається навчання. Буде і по вирощуванню винограда, і по виноробству. Все, і буде, і дегустація буде, все. І знову ж таки, наскільки це витратна справа? От якщо хтось, можливо, слухає, думає, класно було б виростити витратна там справа, свій виноград. Це витратна справа. Тому що, наприклад, якщо знову таки ми повернемося до легалізації, якщо хтось захоче це продавати, виробляти багато вина, наприклад, зараз до 100 тисяч, здається, пляшок в рік, це малий винороб вважається, тобто можна отримати ліцензію. По процедурі, але обладнання коштує досить дорого. Наприклад, потрібно мати прес, без цього ви не переробите. Виноград потрібно переробити. Плюс переробити досить в зжаті сроки. Там урожай, коли починається, це десь 2 тижні до місяця. Все. За цей час потрібно все це зробити. Подрібнення винограду, там мацерація, потім відпресовка, потім бродіння. Зрозуміло. Після цього переливки, після цього йде фільтрація, розлив по пляшкам. Це дуже. Зупинимося на першому етапі, вже будемо закруглятися. Добре, виноробство, це, як кажуть, наступний крок. А от такі столові для себе поїсти, дітей своїх, внуків нагодувати тим, що виросте у себе, буквально зірвати це гроно. Це не багато грошей треба? Для цього небагато. Треба взагалі, щоб було все добре, гарний результат, треба бажання мати. Треба бажання любити цю справу. Тоді вже ці витрати, це виноробство стає хобі. Це вже як стиль життя людини. Він на це вже не рахує ті гроші, отримує задоволення. Я порівняв би виноробство з кулінарією.
От, якщо вже так схематично, можна от, дві різних людини з одних овочів зварять зовсім різні страви. Наприклад, борщ можна зробити дуже смачно. Не, а борщ вариш, що він кожного разу інший виходить. Ну, з виновцем складніше. Ну, складніше, але фактично те саме. Ви можете технологію витримувати і отримати щось схоже на вино вже більш-менш. А можете робити так, як от у нас кажуть, дідовським методом. Ну, повезе чи не повезе? Поталаш, да, як правило, не везе. Да, дуже мінімум часто. Оцет винний витримує. У нас поки що багато людей вже якось читають, щось там аналізують, використовують і культурні дріжджі. От, але багато робить так. Подавили, почекали. От. І підсумовуємо. Бажання, досвід інших фахівців, які вже пройшли на собі, на своєму життєвому шляху і знають, що, де і як. Ну і трохи мінімальних якихось вкладень грошових. І тоді наш виноградник у кожного може бути свій. Навіть на одній сотці ми порахували, скільки сказали, 10 кущів може бути. На одній сотці можемо виробити 13 кущів. Це якраз для сім'ї з 4 чоловік. Сім'я 4 чоловіка якраз тільки треба. Технічних винних сортів можна розмістити десь від 50 до 70. На одній сотці. Я вам дуже дякую. Я сподіваюся, що цей час був корисний для всіх, хто був разом з нами, тому що виноград, ну, прекрасна рослина. Я згадую, я бачив колись руїни античного міста, і там якась дика лоза росла. Стовбур був такий, мабуть, як мій, ну, отакої товщини. Скільки йому років, я не знаю. Це, мабуть, років могло бути там 200-300, чи, не знаю, ну, неважно. Виноград дуже благородна рослина, і люди, які за ним доглядають, які його вирощують, мабуть, такі самі. Тому кожен з нас може відчути себе творцем таким прекрасного. Сьогодні в програмі «Суб'єктив» гостями були виноградарі, винороби, люди закохані в цю культуру. Долучайтеся до нас, слідкуйте, шукайте інформацію. Сергій Сівчук був у нас сьогодні в гостях і Олександр Ламаш. Хлопці, вам дуже дякую. Натхнення, гарної погоди, гарних врожаїв. Дякую.